Приховати від батьків оцінки у шкільному щоденнику чи табелі більше не вдасться будь-кому з учнів педгімназії. Тут саме впроваджують нову цифрову платформу «Моя школа». Та гімназисти переважно за таке нововведення. Кажуть, за паперовими щоденниками не шкодуватимуть. У нас такий зараз світ, коли з'являються нові технології і рухається все вперед. Тому я вважаю, що це буде набагато зручніше, коли зможна буде зайти на якусь сторінку і побачити інформацію стосовно оцінок або ж якось ще стосовно нашої школи, що буде відбуватися саме онлайн. Важливе у цій інновації – побудова тримірної системи контакту – вчитель-учень-батьки. З вільним доступом до інформації електронного щоденника, табелю чи журналу батьки зможуть оперативно реагувати на успішність і поведінку своїх чат. І зараз ми працюємо, і групи створюємо в Viber, щоб інформація відразу доходила до батьків. Ми вже маємо певний досвід, все це робили, і я думаю, що все-таки ми зможемо це зробити, і все дійдемо до того, що відмовимось від цих паперових журналів. Сучасні сервери платформи «Моя школа» – це чимало нових можливостей для навчального закладу. Насамперед, це запровадження сучасної системи документообігу. По-друге, це дасть можливість оптимізувати управлінську діяльність керівників закладів в частині швидкого доступу до будь-якої інформації, до певних освітніх процесів. Програмний продукт – розробка литовської компанії. Ним користуються 80% навчальних закладів Литви і вже більше 100 українських шкіл. У надійності системи захисту платформи українські провайдери впевнені. Кажуть, програмне середовище зрозуміли усім учасникам навчального процесу. Видалити або змінити дані сторонні особи не зможуть. Прогнозують, у подальшому платформу можна доповнити іншими корисними функціями. Серед таких – система безпеки школи. Это турникеты, это контроль прохода, опять же, контроль посещаемости и оперативное информирование родителей о том, что его дочь-сын отсутствует в школе. В Европе этим пользуются уже, это популярно, у них нету бумажных журналов. У пілоті з упровадження програмного продукту «Моя школа» одночасно бере участь і центрально-міський ліцей. Тетяна Васильєва, Денис Пляц, Владислав Талалай, Володимир Нестор. Цей день.